Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події понеділка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. В Україні посилили контроль за карантином. Відсьогодні жорстко перевіряють, як у ресторанах, кафе та громадському транспорті дотримуються карантинних обмежень. До Дня медичного працівника 13 лікарів Дніпропетровщини отримали державні нагороди та почесні звання. П'ятеро з них – з лікарні Мечникова. У Кам'янському оновлюють громадський транспорт. На лінії вже вийшли кілька десятків комфортабельних автобусів. Стрільба з лука та затримання потенційного злочинця. У Дніпрі оригінально відзначили День батька. І тепер про ці та інші події більш детально. Посилений контроль. З 22 червня стартувала перевірка ресторанів, кафе та громадського транспорту. Як вони дотримуються карантинних обмежень? Зокрема, контролюватимуть використання масок та перевірятимуть соціальну дистанцію. Про це Володимир Зеленський нагадав на селекторній нараді. Власників закладів, які не дотримуються правил карантину, штрафуватимуть від 170 до 340 тисяч гривень. Карантин не скасували, а послабили. Натомість в Україні продовжують нехтувати карантинними правилами. Не виняток і Дніпропетровщина. Спочатку адаптивного карантину співробітники Держпродспоживслужби перевіряють заклади громадського харчування, салони краси, дошкільні заклади освіти. За цей час здійснили майже 450 перевірок та виявили порушення на 119 об'єктах. Лідери з недотримання протиепідемічних правил – Дніпро, Нікополь, Кам'янське, Павлоград та Павлоград. Район. Найчастіше це допуск відвідувачів без захисних масок та стихійна торгівля на прилеглих територіях. Впродовж минулого тижня Держпродспоживслужбою було здійснено таких перевірок агропродовольчих ринків 50, в тому числі якби Дніпро 2, Кривий Ріг 4. У місті Кам'янську на 3 агропродовольчих ринки 7 разів, якби наші спеціалісти відвідували, перевіряли впродовж минулого тижня. Порушення встановлені на 9. Червона та зелена зони. Держприкордонслужба кожні 3 дні отримує від МОЗ актуальні списки країн за показниками захворюваності на COVID-19. Наразі, перш ніж пропустити людину через український кордон, прикордонники аналізують, наскільки поширений коронавірус в Україні, звідки приїхав мандрівник. Міністерство охорони здоров'я України формує перелік країн, які за показниками захворюваності на COVID-19 вважаються червоною та зеленою зонами. Наприклад, летить з Німеччини, це зелена країна, через Білорусь, це червона країна з червоного списку, і потім прибуває в Борисполь. То ми рахуємо, що ці громадяни, вони являються зеленої країни, і перелік заходів, які будуть вживатись під час перетину кордону, буде рахуватися як зелена країна. Справжні герої. Державні нагороди та почесні звання присвоїли 13 медикам Дніпропетровщини. Зокрема, звання «Заслужений лікар України» отримали медпрацівники Дніпра, Кривого Рогу і Синельникового. Серед нагороджених і персонал лікарні імені Мечникова. Деталі у наступному сюжеті. З нагоди Дня медичного працівника орденом князя Ярослава Мудрого 4 ступеню нагороджується Риженко Сергій Анатолійович, головний разом з головним лікарем відзначили і 5 медиків Мечки. Вони стали заслуженими лікарями України. Серед нагороджених і пані Тетяна. Медицині віддала 30 років. Я испытываю глубокую признательность за то, что мой труд оценен таким почетным званием заслуженного врача України. Я люблю людей и я люблю им помогать. Со мной работают великолепные мои коллеги в отделении, медсестры,
санитарки, замечательные врачи. Мое глубокое убеждение, что всегда важна командная игра. И в командной игре каждый игрок ценен. Привітали героїв у білих халатах і діти. Вихованці художньої школи Дніпра створили 40 картин. На них робочі будні медпрацівників. Полотна розмістили прямо у лікарні. На виставці і два малюнки 8-річної Анастасії. Мої рисунки нарисовані врачі, і в другому нарисований чемодан з предметами для врача. На перший рисунок я використовувала краски, а на другий – пастель. Керівниця художньої школи розповідає, вихованці працювали швидко, щоб встигнули до Дня медика. Зазвичай на створення малюнку діти витрачають майже місяць. Цього разу впоралися за 4 дні. Так як зараз в нашій державі така от тема про медицину коронавірусу, і всі діти бачать це на телебаченні, всі сидять на карантині, то для кожної дитини це було якось так актуально і, ну, можна сказати, що затронуло кожну родину. В цьому році у нас така перша виставка. Діти вирішили подарувати, привітати лікарів з Днем медика, а також подякувати їм за таку героїчну справу. Дитячі витвори прикрашатимуть вестибюль лікарні ще 2 тижні. Потім їх подарують музею Мечки на знак подяки за нелегку роботу медиків. Марія Бондар, Денис Скочок, Євген Кодонцов, Open News, телеканал «Відкритий». Знешкодив зловмисника ціною власного життя. У Дніпрі чоловік скоїв розбійний напад і забрав велику суму грошей. Автівку з підозрюваним затримали поліціянти Шевченківського відділення поліції. Під час руху Запорізьким шосе зловмисник, який сидів на задньому сидінні, дістав пістолет та вистрелив у поліцейського. Однак той встиг вихопити зброю у стрільця і одягнути на нього кайданки. Поліцейський помер. З місця події вилучені зброя та сумка з грошима, викраденими під час розбійного нападу. Відкрито кримінальне провадження. 49-річного дніпрянина взяли під варту строком на 60 діб без права внесення застави. Затриманий раніше несудимий. Йому загрожує від 9 до 15 років тюрми або довічне ув'язнення. Загинув наш працівник поліції. Його цинічно вбито озброєним злочинцем. Дарвіну було лише 30 років. Все життя попереду. Ми, весь колектив Головного управління Національної поліції, дуже важко переживаємо цей момент. Особисто мені дуже тяжко на серці, тому важко це переносити і бути людиною, яка повинна стримувати свої емоції. Потрапив під колеса у Дніпрі на набережній Перемоги. Збили 13-річного хлопчика. Винуватець зник з місця аварії. Підліток зараз в реанімації дитячої обласної лікарні. На нього чекають тривале лікування та реабілітація. Більше знає наша Кристина Малікова. 13-річного Руслана доправили до обласної лікарні 5 днів тому. Його збили, коли він з сестрою переходив дорогу. Лікарі кажуть, стан хлопчика був вкрай тяжким. Чисельні переломи кінцівок, черепу, велика втрата крові. Перша операція тривала 5 годин. Прогнози у нас оптимістичні. Ребенок прийшов у сознання, зараз дихає самостійно, але, звісно, потребує ще длительний і оперативні вмішательства ще будуть, от, реабілітація. Але загрози для життя на сьогоднішній день немає. Попереду в постраждалого ще мінімум 3 операції. Волонтери, які опікуються хлопчиком, розповідають, його відключили від апарату штучної вентиляції легенів. Але лікування буде тривалим і кожного дня в переліку з'являються нові ліки. Купувати їх родині Руслана допомагають благодійники. Це кожен день міняється назначення, там антибіотики закупаються, там розходники, якщо їх немає. Є те, що є в лікарні, препарати, частину закупаємо, ми те, чого немає в лікарні. Водій, який збив Руслана, з місця пригоди зник, але правоохоронці вже встановили його особу. Вказаним фактом слідчі Дніпровського відділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, саме порушення правил безпеки дорожнього руху. Якщо провину водія доведуть, йому загрожує до 3 років тюрми. Кристина Малікова, Денис Крикус, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
Смертельна аварія на трасі Дніпро-Запоріжжя. Автомобіль Нісан врізався в фуру. В легковику знаходилося 7 людей. 2 дорослих та дитина загинули на місці. 4 постраждалих ушпитали. 2 жінок з тяжкими черепно-мозковими травмами в обласній лікарні Мечникова. 2 хлопчиків у реанімації дитячої лікарні. Старшого незабаром переведуть до відділення травматології. Його стан стабілізувався. Оперативних лічень діти не потребують. У одного ребенка ушиб мозга и перелом черепа, не требующий хирургической коррекции. У другого ребенка сотрясение головного мозга без неврологического дефицита. Только ушибы и ссадины. Одна из них находится на аппарате искусственной вентиляции легких. Ее уже прооперировали, обработали все ранения, поушивали. Она остается крайне тяжелой. Дышит только с помощью аппарата. Вторая женщина, ее состояние чуть легче, она в настоящее время идет с положительной динамикой. Ми маємо пам'ятати, у Дніпрі прихильники партії «Опозиційна платформа за життя» вшанували пам'ять героїв, які боролися за свободу та звільнення світу від нацизму. Партійці поклали квіти до пам'ятника слави монументу 152-ї дивізії, а також презентували ветеранам та громадськості фільм, присвячений початку війни. Він називається «Священне». Стрічку створили за підтримки голови регіональної партійної організації Геннадія Гуфмана разом з командою ОПЗЖ. Участь у пам'ятних заходах взяв також депутат Європарламенту Мирослав Радачовський. У Дніпрі презентували фільм до 22 червня – Дня пам'яті та скорботи. Його зняли за підтримки регіональної організації «Опозиційна платформа за життя» і показали ветеранам та громадськості біля пам'ятника воїнам 152-ї дивізії у місті, де форсували Дніпро. Серед глядачів стрічки і Марія Пеліхова. Їй 96. Жінка каже, вона добре пам'ятає ті воєнні роки. На фронт потрапила у 17. Я була радістом, війна була. Связь должна быть между это самое, военными. Там, ну, а без связи нельзя. Передивляється стрічку про початок війни і Степан Титаренко. Говорить, пам'ятає кожен день тих страшних років. Він втік на фронт у 15 років. Зібрав у торбинку хліб, сало та молоко і 1,5 місяці йшов до військових частин. Вийшов поблизу Тули. Її і залишився захищати. І я на ту пушку, мене вивчили прекрасно. Я здав екзамени і по Тулу на защиту Тули, металургічна завода. І от як 44-го року поставили мене на пушки, і я до кінця захищав родину. Керівник регіональної організації ОПЗЖ Геннадій Гуфман говорить, вони створили фільм практично за місяць. Знімали у пам'ятних місцях Дніпропетровщини. Підкреслює, з кожним роком стає все менше свідків та учасників тих страшних воєнних років. Але історичну пам'ять не можна змінювати на політичну, вважає Геннадій Гуфман. Ми забуваємо про те, що нам є чим гордитися. И фильм, о котором мы сегодня говорим, он как раз именно об этом. Идея этого фильма появилась вот именно здесь, 9 мая, когда нам пытались на День Победы рассказать о том, что мы не можем поднять красный флаг, на котором белыми буквами написано слово «Победа». Разом з ветеранами та партійцями ОПЗЖ дивиться стрічку про війну і депутат Європарламенту Мирослав Радачовський. Він вперше в Україні і в Дніпрі. Каже, давно мріяв тут побувати. Його батько захищав Київ. Депутат переконаний, не можна забувати історію і героїв, які боролися за нашу свободу і наближали перемогу над ворогом. Не треба забувати на наших отців, не треба забувати пам'ять народу і не треба забувати, что вместе с Красной армией, в которой были и украинцы, были и узбеки, были и русские, были и такие, были тоже словаки, которые боролись против фашизма. Это была война народа, а я скажу прямо, славянского народа против, не против немцев, не против, против фашизма. 22 червня регіональна команда «Опозиційної платформи за життя» присвятила ветеранам Дніпропетровщини. Спілкувалися, згадували, разом поклали квіти до монументів учасникам та жертвам війни. Аналогічні пам'ятні заходи пройшли по всій Дніпропетровщині. А напередодні Дня пам'яті та скорботи партійці ОПЗЖ впорядкували територію навколо кількох десятків пам'ятників, як в області, так і у Дніпрі. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Музика.
комфортний проїзд. У Кам'янському оновлюють громадський транспорт. На лінії вже працюють зо два десятки комфортабельних автобусів «Атаман». У планах придбати ще понад сотню. Завдяки програмі розвитку транспорту міський автопарк поновлять і новенькими трамваями. Подробиці у наступному сюжеті. Пані Тамара користується громадським транспортом щодня. Зазвичай на роботу діставалася на старих Богданах. Новеньким автобусом радіє, каже, особливо у літню спеку потішив кондиціонер у салоні. Новий автобус дуже прекрасний. Во-первых, там вентиляція присутствує. Много міст, місцевість хороша. Ну, всі довольні, наскільки я коментарі слышала пасажирів. А Богдан, ну, немножко, може, маловато. Уже изживает себя. Если учесть то, что это большой маршрут, очень длинный, он должен автобус быть немножко больше. У 2019-му для кам'янчан уже придбали зо два десятки комфортабельних автобусів. Вони сьогодні працюють на чотирьох маршрутах Кам'янського – 7, 23А, 18А та 30. Автобуси вітчизняного виробництва, однак з японськими комплектуючими. У них низька підлога для комфорту людей з обмеженими можливостями. Водії кажуть, на старому транспорті такої опції не вистачало. Спеціальна посадочне місце для пасажирів, які супроводжують непосередньо інвалідів. Тобто колясочка закатується, вони контролюють це діло, відбрасується сидіння. Щоб було удобно сидіти і придержувати колясочку. Місткість салону – понад пів сотні пасажирів. Та хоча карантинні обмеження і послабили, водії не забувають про безпеку. Пускають до автобусу лише в масках. Не забувають і про щоденну дезінфекцію. Правила дотримуємося, всі повинні бути в масках, водитель теж. Приїжджаємо вечором на базу, на базі машини обрабатуються кожен день. У планах придбати ще сотню сучасних автобусів. В планах у нас розширення комунального автопарка, тобто приобретення також ще дополнительно автобусів. Планується в течение нескольких років приобрести до 100 автобусів. Також ми будемо приобретати трамвайні вагони, які теж поповнять наш, скажімо так, парк трамваїв. У 2020-му планують придбати 6 нових трамваїв. Усе для комфорту та зручності кам'янчан. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Фалафель проти сміття. Активна молодь Дніпра зібралась у довгій балці. Хотіли познайомитись куточком незайманої природи в самому центрі міста та навести там порядок. Родзинкою заходу стало частування учасників смаженими м'ясними кульками від справжнього майстра. Подробиці в нашої Олександр Філь. Влада – одна з тих, хто долучився до акції у довгій балці. Вирішила прийти, тільки-но дізналась про ініціативу. Дівчина переконана, впорядковувати території зелених зон Дніпра важливо і необхідно. Для мене це дуже крута можливість познайомитись, по-перше, із людьми, яким не все одно. По-друге, Олексій казав про те, що це знайомство із зеленою зоною. Дніпра для мене, не дивлячись на те, що я тут виросла, я взагалі не знаю про це місце. Наталія дізналась про збір активістів. Випадково, але жодної хвилини не сумнівалася, треба приєднатися. Впевнена, це класно разом створювати нові місця для відпочинку. Лично мені дуже грустно дивитися, скільки природних зон красивих на Дніпропетровську, і те, що вони не використовуються, о них ніхто не знає. І такі мероприятия дають якраз можливість познайомитися і почувствувати себе частиною якогось вот движу, що ми робимо щось краще. І в той же время, як я вже сказала, створюємо самі пространство для відпочинку. Організатори акції знайомства кажуть, багато містян навіть не знають, що в центрі Дніпра є такий чудовий куточок природи. Тому прагнули показати цікаві місцеві локації та привернути увагу до екологічних проблем цієї території. Бо ж саме дніпряни накидали там купи будівельного та побутового сміття. Люди можуть просто повз неї проходити і навіть не усвідомлювати, що тут є сміття, що тут така чудова природа та екосистема збережена, що тут є річка, яка впадає в Дніпро. Мало хто знає, що в Дніпрі є інші річки, окрім, власне, Дніпра. Гарним завершенням екоакції стало частування учасників фалафелем. Кулінарний майстер зготував його прямо на місці. Була ідея, на самом деле, привлекати увагу яким-то таким неізвісним містам Дніпра. Сделать это каким-то нетривиальным образом. А потом я вспомнил, что я там готовлю фалафель уже лет 10, и, наверное, в принципе, это я делаю неплохо. И, в общем-то, так это все и зародилось. Незвична акція у довгій балці зібрала кілька десятків небайдужих. Організатори кажуть, вже планують наступну, але точне місце зустрічі поки тримають у таємниці. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
Стрільба з лука та затримання потенційного злочинця. Однак це було не змагання, а святкування Дня Батька. Свято з'явилося в Україні рік тому, аби активніше залучати татусів до виховання дітей. Майданчиком, де голови родин могли перевірити себе на вправність, став історичний музей Дніпра. На сімейному святі побували і наші журналісти. Олександр – батько двох дітей. Каже, багато працює і навіть після роботи та у вихідні змушений постійно бути на телефоні. Зізнається, коли побачив анонс Дня Батька, відклав справи, аби провести цей день з родиною. Не часто, к сожалению, приходиться, ну, з дітьми вихожу, мені все цікаво. Я думаю, що цей праздник підстигне спілкування отця зі своїми дітьми. 11-річна Анастасія радіє сімейні вилазці. Локації на святі на будь-який смак. Я хочу посмотреть на то, як поліцейські преступників. І ще я хочу посмотреть, як оригами роблять. І хочу піти на площадку. Роль порушника закону взяли на себе журналісти. Як то кажуть, відчули на собі прийоми правоохоронців та міцні кайдани. Посетителі можуть у нас отработать все приемы, которые мы показываем. Они могут на себе почувствовать, одеть и попробовать снять наручники, одеть бронежилет, попробовать поупражняться с ножом, с пистолетом. Після вправ з ножем та пістолетом – майстер-клас надання першої меддопомоги. А ось на цій локації можна поринути в атмосферу слідчої експертизи, зняти відбитки пальців та подивитись, як працюють криміналісти. Чаще всього у нас проводиться з'яття фотожирових слідів з різних поверхностей. Для цього використовуються різні дактилоскопічні порошки. На святі безліч розваг, які здатні розкрити батьківський потенціал. Можна і зброю розібрати, і гирю підняти, і з лука постріляти, як справжній лицар. Під гучний регіт друзів Юрій вдягає лицарський шолом. Дивується, як в ньому воювали наші пращури. Це середньовіковий, я так розумію, шлем. На дуже реально тяжовий, нагрузка на шею така чувствительна. Я б, чесно сказати, не хотів би середньовіковим воїном. Доволі таки громоздка штука, а видимость ужасна. Поки дорослі приміряли лицарські обладунки, малеча могла подивитись хімічні досліди, створити фентезійних воїнів і навіть постріляти з гармати. Таке свято до Дня Батька влаштували в історичному музеї Яворницького. Кажуть, у такий спосіб хотіли привернути увагу татусів до виховання дітей. В цьому процесі батько і матір мають бути рівноправними. Варто заохочувати чоловіків проводити спільний час з дітьми, з їхніми дітьми. І це нормально, коли батько проводить час з дітьми. В Європі є така традиція, коли саме в музей чоловіки ходять з дітьми по вихідних, не жінки, а чоловіки. Є от прям така група відвідувачів, тато з дитиною. Олександра Філько, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Нехай ваше життя буде яскравим та вражаючим. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить.